Півтори тисячі кухлів із 90 країн світу. Тернополянин Мечислав Свириденко понад 25 років збирає пивні кварти. Найменший у колекції кухлів – кількаміліметровий сувенір-підвіска. Найбільший – місткістю майже 5 літрів. Розглядала колекцію наша знімальна група. Різної форми, тематики, колекційного стилю. Ексклюзивні авторські та кухлі широкого вжитку. Повсюди – на кухні, у кабінеті і навіть на балконі. Схожі на м'яч, фортецю, черевик, з картинами Пікассо чи з портретами відомих особистостей. Кришталеві, фарфорові і срібла. У цій кружці приблизно біля 150 років. Вона вже паяна, перепаяна, роблена, перероблена. Але колись дійсно пили, от по ті часи, коли пили сьо, пили саме за таких кружок пива. От одна з них, і, по-моєму, є ще одна, ще старіша. Ця серія, от друга і третя, це от якраз синій кобальтовий так званий емаль. От всі зроблені об'ємне зображення на всіх, використані, бачите, темно-синій кобальт, так званий. Оцей от запорозька кружка в формі вола, на якому зображена якраз коли козаки пишуть лист турецькому султану. Це сюжет. Він є в мене, повторюється. Це, до речі, написано Тернопіль, але робота – це харківських мистецтв. На всякий випадок. От одна цікава кружка в формі риби. Пам'ятаєте? От екзотична. Дві рибки. Але це кружка. Розпочалося захоплення Мечислава традиційно із подарунка улюбленого сина. А далі подорожі, знайомства і горнята. Мініатюрні та велетенські. Аби просто перелічити їх, кілька годин знадобиться. Усі під вітражами, тематично посортовані. От цікаво, бачите, з вишиванкою. Міста Київ, Львів, Дніпропетровськ, Одеса, Харків, Донецьк навіть. Патріот, фірма, українська фірма Патріот. Гарна кружка, приблизно на 2 літри, напевне, пиво. Тут же не відштампуєш. Тут кожен він зробить цю фігурку, і перед тим, як її лакувати, занести в піч, він, умовно, все це зробив вручну. Наверху рака навіть примістив, бач. Також з'єднано. Да, все з'єднано. Це український майстер. Наші колекціонери назвали полковими кружками, де, умовно кажучи, ну мало того, що в нього попробує, наскільки тяжка кришка. Попробуй відкрий. Ага. Зображення пушки і так далі. Но саме цікавий в ньому прикол. Подивись, будь ласка, сюди. А там ще є на дні малюнок. Оператору нашому покажіть. Колекціонування – справа примхлива, любить розповсюджуватися. Відтак увесь інтер'єр із тематичними сувенірами кухлів. Вони у картинах, статуетках, магнітиках. Їх стільки, що очі розбігаються. Розглядаєш детальніше, а ще в кожному кухлику повна чаша гарного настрою.